У випадку великих снігопадів усі чиновники візьмуть в руки лопати і будуть розчищати вулиці. Здавалось би, що це з галузі фантастики. Але в мерії вже підготували офіційне розпорядження, аби в разі негоди залучати до прибирання посадовців. Згідно нього, всі структурні підрозділи разом з працівниками МВК будуть закріплені за окремими ділянками міста. Окрім них, боротиметься зі снігом і персонал комунальних підприємств та вищих навчальних закладів. Також тривають переговори з будівельними фірмами, аби ті надавали техніку і людей. Не забули в мерії і про депутатів міської ради. Попрацюйте, щоб депутати теж активно, ми виділимо певну кількість лопат на депутатів міської ради. Тобто, власним прикладом, якщо всяке може бути, зараз сніги можуть піти, що робити. Тому таке розпорядження міського голови я підписав. Будьте всі готові. Та це ще не все. Міська влада підготувала ще один шах і мат франківцям, котрі нарікають на недостатнє прибирання снігу. Відтепер рух всієї спецтехніки можна прослідкувати в інтернеті. Для цього посадовці радять знайти у пошуку сайт Віалон Хостинг. Там в графі логіну і паролю ввести 6 одиничок і дивитися онлайн, де розташована та чи інша снігоочисна машина. Та комунальники нарікають, під час понеділкового снігу можна було побачити, що багато автомобілів просто стояли в укорках. Все через те, що мешканці не завжди воліють пропускати їх на дорозі. Автомобілі, як я вже говорив вашим колегам, з жовтим проблисковим маячком мають таку саму перевагу, як і швидка допомога і поліція. Тим не менше, якщо поліцію, швидку допомогу, що наші автомобілісти пропускають, то чомусь спецтехніку, як правило, я не говорю за всіх, звичайно, що як правило, не пропускають. І наша техніка, яка виїхала вчасно, виїхала 15 по 5, тобто практично через 15 хвилин після початку снігопаду, вона просто стояла в заторах. До речі, за словами комунальників, під час понеділкового снігу у 4 машин поламалися GPS-трекери. В МДК обіцяють відновити їх якомога швидше. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.